У погоні за новітніми технологіями ми втрачаємо історичне обличчя наших закарпатських міст. Масова забудова, байдуже ставлення просто знищують тисячолітні здобутки. Чи є у нас шанс зберегти архітектурну спадщину для нащадків? Про це поговоримо сьогодні. У нашій студії архітектор Володимир Павлей. Вітаю. Доброго дня. Пане Володимире, от ми звикли, що Закарпаття позиціонують як туристичний край, де є багато історичних пам'яток. На вашу думку, як архітектора, чи зберігається насправді ця історична спадщина у нас так, як це мало би бути? Ми у Ужгородці і Закарпатці маємо щастя жити в краї, який має тисячолітню культуру. Історики знають, розкопки це підтверджують. Маємо на території області кілька замків. Мукачівський, Ужгородський, Чинодіївський в більш-менш такому пристойному стані. Маємо деякі, від яких залишилися залишки. Невицький замок, Середнянський замок, Хуський замок. Маємо дерев'яні церкви кількастолітньої давності. Дуже цікаві. Маємо Горянську ротонду, надзвичайно перлину, другу в списку ЮНЕСКО, пам'ятку культури, історії, архітектури, зазначенням. Ну, відповідно статусу і відповідно значимості ці пам'ятки і зберігаються. Ну, ті замки, які десь є в структурі туристичного бізнесу, до яких є інтерес і які задіяні, ті більш-менш тримаються в пристойному стані. Це Ужгородський, Мукачівський замок. Дуже шкода, що останніми роками за часи, ну, останніх 20 років занепадає Невицький замок. Зараз, я вважаю, недостатньо приділяється уваги збереженню пам'яток архітектури і культури. Ну, але це можна списати на епоху реформ. Сподіваємося, що вона вже доходить до кінця. І десь більш-менш ми почнемо вже розбудовувати цивілізоване життя і звернемо увагу, більше уваги і до пам'яток. Сьогоднішній стан Ужгорода. Кожного року бачимо тут купу туристів, їздять до нас, але, на жаль, маємо купу рекламних вивісок, пластикові вікна на історичних будівлях. Що стосується реклами, тут є дуже серйозна проблема. Дуже серйозна проблема, оскільки дизайнерів дуже багато з'явилося. Зараз посвідчення дизайнера можна отримати там за 6-місячні курси в інтернеті. Багато хто там навчиться в Corel-і працювати, у Photoshop-і вже вважає себе дизайнером. Тобто для того, щоб розуміти роль і місце реклами, і якою вона повинна бути, повинна бути серйозна освіта, потрібно розуміти місто, образ, архітектурно-художній образ міста. Це розуміють фахівці. І тому у сферу, яка регулює ці питання, розміщення реклами, якість реклами, мають бути залучені фахівці, які розуміються на цьому, які відчувають місто, які відчувають колористику, символіку, значення. Відчувається, треба зменшувати і регламентувати. Влада, знову ж таки, інструментами влади можна ці питання, є управління архітектури. Тобто ці питання при бажанні, при взаєморозумінні головного архітектора міста, мера міста, коли перестає бути домінантою чисто економічна мотивація, а вже серйозну роль відіграє культурна мотивація, то тоді ці питання стають на свої місця. Ваш останній такий масштабний проєкт – це Площа Народна. На жаль, було багато протиріч, але все ж таки площу вдалося закінчити. Як самі оцінити? Чи все вдалося втілити в життя? Ну, зараз уже всі розуміють і всі бачать результат, що результат є позитивний, ужгородцям подобається. Протидія і опонування було заангажованим, несерйозним і не науково аргументованим. Це було чисто емоційне, амбіційне протистояння і політично, і на цеховому рівні вмотивоване. Був пристойно проведений конкурс, було відібрано із багатьох рішень наш проєкт. Це не сподобалося декому, але не дивлячись на ту протидію на всіх рішеннях, справа була доведена системно, послідовно до кінця. Мудро було поставлено завдання.
На матеріалах наукового дослідження все, що робилося, ми робили на підставі наукових досліджень. Це не робилося на якихось таких суб'єктивних началах, на емоційних началах. Все робилося на науковому підґрунті, на основі світового досвіду, на основі теорії і практики архітектури, на основі співпраці, колегіальної співпраці дипломованих, високоосвічених спеціалістів, фахівців. До цієї роботи були залучені 3 проєктні організації. Все нам вдалося. Нам все вдалося. От одним з аргументів було те, що ви змінюєте площу, запроєктовану Франтішеком Крупкою. Що з цього приводу скажете? Так. Під час роботи над площею Народною ми мали доступ до архівних матеріалів, розроблених проєктних матеріалів, розроблених власноручно Франтішеком Крупкою. Будівля краєвого уряду і партер, сквер-партер перед будівлею краєвого уряду, оскільки вони і сприймаються, і були задумані як єдине ціле. Так от у проєкті, цей проєкт був розміщений і на планшетах, на всіх науково-художніх, архітектурно-містобудівельних радах. І всі прекрасно бачили і розуміли суть тих ідей, які були закладені Крупкою. Я прокоментую на словах. Це був сквер функціональний, як і вся ця площа і весь ансамбль архітектурний в стилі функціоналізму. Він мав характерний дизайн озеленення, шаровидні кущі, периметральне оздоблення самшитом низькорослим, який стрижеться, і газон, самі клумби газонні. На центральній частині, якраз на осі напроти будівлі, було передбачено встановлення пам'ятнику першому губернатору Карпатської Русі Антонію Бескіду. І навколо цього пам'ятника був мощений майданчик. Тобто мощений майданчик, він передбачав скупчення людей напроти балкону урядової споруди краєвого уряду. І таким чином передбачалося і перебування людей на площі, у сквері, партері, і якийсь діалог з владою, під час урочистих якихось процесій чи по необхідності. Площа була транзитна, знову ж таки транзитна. Єдине, що відбулося пізніше, за час радянської влади при встановленні пам'ятника Леніну стояла задача у спеціалістів, фахівців, які вирішували цю задачу, більш монументалізувати фон. І, звичайно, пам'ятник Леніна ставився концептуально трошки інакше, як Крупка передбачав встановлення пам'ятника Бескіду. Ну і за рахунок тої задачі монументалізувати фон, функціональна частина, той майданчик, вже не передбачався, а чистий розарій. Перед нами стояла задача, по-перше, повернути втрачену історичну композицію площі, по-друге, повернути характерне озеленення. І ми бачили, що чорнобривці пересихали, газон висох, площа перетворилася в народі називали її пасовисько, футбольне поле, пустир. Тобто цьому всьому треба давати раду. І я вважаю, що губернатор тогочасний Олександр Ледида, який мав ці всі проблеми, він мусив її вирішувати. Він доручив управлінню архітектури дослідити це питання, провести конкурс і вирішити питання з благоустроєм. Що ми і зробили. Наостанок, історична спадщина Закарпаття. Що так. Потрібно зробити зараз нам, щоб у майбутньому все ж таки нащадки побачили це і щоб було побільше таких проєктів, як Площа Народна? Ми маємо робити те, що робить весь цивілізований світ. У нас має бути і на процедурному рівні відкрита сфера архітектури, проєктування, так як і всі наші суспільні сфери, управлінські сфери, мають бути позбавлені можливості для корупції, для зловживань. А це відкритість, доступність, конкурсні можливості для всіх. На сьогодні ця сфера, архітектурна сфера, є закрита. Пане Володимире, дякую за розмову. До побачення. Навзаєм дякую всім за увагу. Хай щастить усім. Сьогодні ми говорили про історичну спадщину з архітектором Володимиром Павлиєм. Дякую, що були з нами. До завтра.